Всім привіт, всім гарного вечора, тихого, мирного вечора, здоров'я, щастя і гарного настрою. Так, продовжуємо. Чорнобиліт, Рудий ліс у нас сьогодні і завдання від Ольги. Там в неї залишився напарник Матвій, якщо я не помиляюсь. Бо я сьогодні ставив тайм-коди, то начебто Матвій. Привіт, Сашко. Я повечеряв, тому я і запізнився, бо я не встигав повечеряти, тому я трішки відклав на 15 хвилин, щоб встигнути. Так, тут у нас залишився той бродяга. Так, напроти барикад. Ольга чула про якусь таємну в'язницю в Рудому лісі, було б непогано дізнатися, хто там був під замком. Так, давайте тоді сплануємо, як будемо йти. Будемо йти зразу до цього знаку, потім сюди. Якщо нам після цього завдання треба буде його здати в поселенні, то ми потім підемо до цього поселення. Тому цей. Давайте ще перевіримо, що у нас по радіації. По радіації 0. По відкладенню бурі. А, у нас же ж нічого немає. У нас нічого немає. Привіт. Дід Берсерк. Будеш у нас. Дід Берсерк. Може там Сашко? Може? В в'язницю попав? Ти ж ми до в'язниці йдемо. I just arrived in Red Forest. Great. Keep your eyes open and you should spot it. On my way. Тримай очі відкритими, да? Keep your eyes open. Короче, будь уважний називається. А то вилізе чорний сталкер. Так, тут якийсь... Тут якийсь у нас цей... Так, може цей? Ні-ні-ні-ні. Стоп, а де у нас? Сімка. Сімка. Давайте на всякий випадок. Якщо будуть солдати поруч, то в принципі ми ж їх чуємо, як вони спілкуються. У нас, в принципі, всього так... Так, стоп. А де в нас ще ця п'ятірка? О, достає. Дивіться. Наша снайперка достає. Коротше, я зрозумів, як воно працює. Якщо солдати є поруч, то буде пошук. А якщо поруч нікого немає... Дивно тільки, як у нього цей відлетів калаш далеко. Ну, здоров'я у нас є. Да, якось так неочікувано, чуваки зразу вискочили. Я думав, що я встигну почути. А вони мене... Ага, дивіться, там іще чуваки є. Аж 3. Блокпост. А тут нікого. Так, коротше, я не буду чіпати їх. Хімікати підберемо. Може ще грибів підняти. Рудий ліс. Персонажі нашими ніками. Оп. Дивіться. Це хто такий? Це на солдата не похожий. Це
походу той, кого ми... Бродяга. Welcome, welcome. Fancy some trading? I have to ask. Ні, я не хочу Out питати. here, sometimes I learned that from Warren Buffett. You've met Warren Buffett? No. I've watched his motivational video. Уоррен Баффет. Good luck building your fortune, Mr. Invisible Hand. Haha, thanks. But I make my own luck. Ага. Стоп, а я пропустив. Що? Та ну вас. А що ж я таке там міг пропустити? А, дивіться, а приціл я не можу затримувати дихання, як зазвичай. Ага, це був якийсь цей. Зупинили когось. Чувака врятували. Дезертир. Thanks. I guess I never expected a stalker to come to my aid. О, привіт, Марія. Як ти? Снікерсу, привіт. Це ж ти сьогодні вихідна. I'm looking for someone. Her name is Tatiana. Maybe you or the other soldiers came across her? Sorry, I've never heard of her. And I'm just a grunt, so even if another patrol found her, they wouldn't tell me. I see. All right. I have to go. Good luck. Oh, wait! You saved my life. А що I він have нам to... дасть? Here, take this. It's the least I can do. Пластину якусь дасть, мабуть. А, ні. Дивіться. Так, а з цього чувака... А, може це я і підібрав з цього чувака, мабуть. Скоріш за все. Ні, прикольна штука, валить сильно. Я думав зняти оптику, а в принципі, може хай оптика і буде. Да. Оптика не заважатиме. Можемо перезарядити. Так, хімікати. Ага, а тут нічого не з'явилося, я дивлюсь. Вчора там підбирали, а сьогодні вже ні. Так, а от цікаво, чувак ходить, він тут взагалі один. Давайте спробуємо. Встигнемо чи не встигнемо? Ну. Спатоньки. Так, а де його зброя? Оно. Так, що 29 метрів, да? Ага, є. А куди він іде? Угу, прям перед носом. Короче, у них маршрут один. Давай. Так. Десь у нас поруч має бути ця тюрма, да? Чи як його в'язниця? УАЗик.
Збереження. Так, стоп. А що відбувається? Ось я нічого не бачу. Темно так, капець. А ліхтарик же ж не можна включати. Я думаю, що може буде якийсь цей компаньйон, який навчить нас повстунів вирубати. Так, 10 метрів. Десь же ж тут має бути. 10 метрів. Ага, все. Olga, I found the entrance. Watch out for guards. They're probably close by. Of course. Where else would they be? Може цим калашиком? Чи лучше дробовик? Семент. Яка марка? Ага, ось. Ось чувак. Оп. А що це він труби розглядав? Такий смішний. Так, а дивіться, яка в'язниця. Велика. Так, і що ми тут маємо? Ми тут маємо якийсь такий апарат, я дивлюсь. Чи проти монстрів він ставиться, чи як. Пайок. Так, я думаю, що тут уже більше нікого, мабуть, немає, да? Тут уже... Єдине, що тут у нас щось є. Olga, I found something. Панель A управління. control panel. Perhaps it opens the cell doors. Oh, wait, shouldn't you check the cell before you open it? Ну да, вона права. А хто ж там в камері? Дитина? Синок? Hey, little guy. What are you doing here? This is no place for children. No kidding, old-timer. Let me out of here before the guards come back. What's your name, kid? I'm Gleb. I didn't do anything wrong. Let me out of here, or my uncle will kick the crap out of you. Маленький сталкер. Oh, easy there, little fella. I'm not little. I'm already 10, you know. Запитати про в'язницю? А ну. First, I need to know how you ended up here. What is this place? I was going to visit my uncle. He was supposed to pick me up in Slavutich, and this black van came after me. There were two big guys with faces like potatoes. They said that they would take me to my uncle, and they gave me a can of Coke. It's supposed to wake you up, but I got really sleepy. They kidnapped you. When I woke up, I was in here. But I wasn't scared. I didn't even cry. Maybe just a little. I'm almost a grown-up. I tried to escape once by myself, but the stupid guards caught me and put me back in this cage. And one of them said, if you try and run again, you'll regret it, little rat. But I'm not like a little rat at all. Rats stink and poop everywhere. You're the bravest little boy I ever met, Gleb. I told you, I'm not a little boy. Да, я не маленький хлопчик. I want to help you, Gleb, but I need to ask you something first, okay? Okay, but hurry up before the guards come back. I hate them. They stink like onions and medicine. Корона вже не What прийде. kind of medicine? I don't know, but my uncle drinks it too. Says it's good for his heart. He always carries a small bottle of it in his chest pocket. Really smelly. I see. That kind of medicine. These men, did they ever hurt you? Did they give you something? Shots maybe? Or pills? No, they only yelled at me when I told them to let me go.
Did they put you in a weird machine? Or give you green crystals? No, never. Curious. So you have no idea why they put you in that cage? They'd say I'd be collateral? Something like the bear. Collateral? Maybe. I don't know what that means. They said that my uncle knows I'm Просто here його and he's викрали, coming to visit походу, і soon. But цей, I bet щоб they're lying. шантажувати. Poor boy. You've been through a lot. Can I see my uncle now? Please, please, please. Soon, kiddo. Just give me a minute to think here. А що за дядько? Who's your uncle? Someone important? Of course he is. He's a big shot around here. When he hears what happened to me, heads will roll. That's exactly what he'll say. I wonder. Is your uncle in the military? He was in the army like my daddy, but Mummy and Daddy are both in heaven now, so Uncle is taking care of me. I'm sorry about your parents. So, he's a soldier, eh? He's working on something big and important for important people, but I don't know what it is. You're a riddle wrapped in an enigma, my dear lad. Добре. До речі, All сьогодні right, почув time to bust you out of here. цікаву штуку. Thank you. Прочитав. I'll tell my uncle that you're a really nice person. Look, if you Соня. think things through, you realize the lad is safer right where he is than out in the zone. Sony має портувати в цьому році декілька ігор цікавих, типу Ghost of Tsushima і Last of Us друга частина. Та і ще там якісь. Ну, побачимо. What does this thing do? What now, Igor? Do you have any babysitting experience? The kid should stay in the bunker for now. Even if he's a prisoner, he's protected. He's safer in there than outside. How about sending him to Mudface? You said it was reasonably safe, right? Not a place for kids. Everyone needs to know how to fight. What are they gonna do with him anyway? Why can't you just, I don't know, open that portal of yours and send him На to your свою base? базу малого. I thought about it, but it's too risky. He's too small. The molecular structure of his body may be irreversibly changed. In that case, I'm telling you, leave him right where he is. Так, а що робити з ним? Звільнити? Чи залишити в камері? Ану. Дід Берсерк. Ваша експертна думка. Оці всі штуки, ну, ми ж знаємо, що там може щось трапиться, і ми можемо ці всі штуки переграти, якби зробити вибір наново. Але я от не знаю, чи дадуть нам ще раз такий шанс. Скоріше всього, що мають дати. Не будуть вони ж завалювати гравця на середині гри, а може й далі. Що робити з малим? Малий казав, що якщо його звільнити, то полетять голови. Звільнити? Olga, I'm sending the kid to your village. А, в село I really hope you відправляю. thought this through. He'll have to grow up very fast over there. They're not gonna go easy on him. The village is the only safe place in the zone. Ну, малий казав, що можуть голови There's a полетіти. village nearby, Gleb. A stronghold full of people, like soldiers, but on our side. They'll shelter you. Just say Olga sent you. Think you can make it on your own? No problem. I received a merit badge for my orienteering. Top of my scout unit. Скаут. Так, ну завдання виконали, окей. А в кімнаті щось було? Ваші відносини з Ольга погіршилися. О, папа. Ще диви, щоб вона не втекла, як той Сашко. Я просто думаю, що він втік. Може він втік із-за відносин. У нас, в принципі, на базі є такий апарат, який може в голову залізти. Можна наладити стосунки, але я не знаю, якщо ним скористуватися, не буде гірше. День пройшов, ну, в принципі, чудово. Маю на увазі, що на роботі все вийшло, все получилося. Приготував собі оладки з печінкою. Роздражнив Сашко вчора своїми оладками. Так, нам треба цей, нам же ж треба в село збігати. Так що я взяв, зробив
Але тепер дивлюся на ту тереляку, що я насмажив, то я тепер думаю, що я буду дня 2, мабуть, їх їсти. Щось я так. Another hour gone. 3 more to go. Fucking hell. Повечеряв дуже добре. О, дивіться, який ковбой в шляпі. Чи то мені здається? А, то воно так. Каска. Здалась. Печінка фо. Ну, мені не подобається, що його треба дуже, ну, там скільки там тих заходів було, я скажу. Декілька ж. Поки кілограм тої печінки пересмажив, так. Так, а давайте, може, поставимо тут якусь... А, дивіться. Я пастку залишив. І все норм. Можна ще тут десь поставити. Не, пастку. Як думаєте? Хай їх шльопає потроху. Так, ну давайте пробіжимося, бо часу. Мені подобається, як він це, як Дарт Вейдер хекає в маску. Зразу згадую зоряні війни. Ліпше бананові, банан, борошно, ваніль, олія. От тепер я, Fuck off. You're annoying as hell. Don't tell me what to do. I'm a free man, a proud member of Zaka. ПРОТИГАС. Selling stuff and listening to thumping bass. That's me. You call this За thumping бананами не bass? чув, цікаво. You wouldn't know hard bass if it bit you in the arse. What? I know fucking bass. You really don't want to start a war with ПРОТИГАС. Братва. What bratva? All I see is one dumbass with a shitty radio. One more word and I'm gonna fucking shove this shitty radio right up your ass. By the way, do you still want to trade? Що він таке там продає, я вже What's забувся. going on? What do you want to trade? Запитати жителя. А давайте його запитаємо. Завжди приємно бачити мого улюбленого боса, єдиного члена братви. What's cooking? Business is booming. ПРОТИГАС is growing strong. Your customers don't seem to appreciate your taste in music, though. They're just uneducated village folk. So, let's trade. Who's in for a good old loot box? Так, ну. Ні, прикольний цей чувак. Зверху порізати банани, полити медом. You can help me, friend. О, ні-ні-ні. Tatiana? Я не хотів балакати. What a funny... So, Well, there's ЗНАК, and there's this... He leaves me... so you, What did I just... Так, а ну. so, Well, there's ЗНАК, and there's this... He leaves me... so you, What did I Я just... знову. you mentioned, what kind of, what about this? That'll be one... А, він же шоутбокс. Я зрозумів, він же шоутбокси дає, все. Sorry, Згадав. but I changed You're lost. single. Of course we're... You mentioned something. Uh, What boss. about this? That'll be one... Боже. Що я пропускаю? Sorry, You're lost. single. Of course... I better be going now. ПРОТИГАС forever, Igor. А, так це і була цікавинка, все. А я думав, що тут щось інше. Так, давайте повертатися на базу і... Цей... Що у нас там? Нам треба... якось поліпшити стосунки. Мої завдання пішли робити, а стосунки стали гірші. Трикутнички з лаваша з різними начинками, капуста. How weird was that, huh? Колбаска. Discovering a secret NAR prison in the middle of nowhere? Yeah. I guess it pays off to follow every lead. If it wasn't for you and Madvi, we might never have found this place. It was nothing. Смачного тобі, I'm Саш. happy you saved that kid. I really am. I want you to know that. They told me you arrived safely in the village. I still think it was the wrong decision at the time, but you were under a lot of pressure. Anyway, next time, please listen to me, little babushka, okay? Бабушка. Добре. Я так думаю, що
Наступного разу треба її послухати по-любому, а то вона ще тече від нас. А нам якраз не вистачає ще одного. Так, харчі. Харчі. Так, а давайте не будемо поспішати. Що у нас виходить? Добре. Коротше, все у нас добре. Всі задоволені. Базою. Так, що у нас треба щось? Ого, так дивіться. Так. Зброя. Так, калаш можемо скинути. Чи я забувся тоді калаш скинути? А дивіться прикол. Коли роздаєш харчовий пайок, воно, мабуть, не рахує, да? Воно не рахує зі складу. Те, що в тебе в сумці пайок, той ти пайок і роздаєш. Що у нас тут є цікаве? У нас є... Можна 3 аптечки скинути, цю штуку скинути, пластини, хімікати, радіація, трава, гриби, хімікати. Патрони для револьвера треба, коротше, вже від них... Треба їх віддувати. Я думаю. Патрони для револьвера. А по скільки це він штук? По 7 штук? Так, і дробовик. Все. Угу, тут забито. Тут забито. Короче, нас уже забито. Можна особо і не лутатися, я так думаю, да? Так, фоточок не знайшли. Тут у нас підказок, в принципі, поки що немає. Давайте лягати спати. Збігаємо на завдання Олівера, я думаю. День 16. Rise and shine, Igor. Tatiana? There are things you need to face. Find me in Pripyat. Tatiana? She's gone. Робиш ще шафу? Ну, якраз після цієї місії, думаю, можна буде і зробити шафу. Так, радіо у нас ніхто не чіпає. Так, ну що? Що у нас виходить? Ой. Знову Тетяна. 2 місії на одну Тетяну. Давайте в копачі сходимо. Знаємо, що там за документи КДБ. За Тетяною ми ще встигнемо, я думаю. Так. Що у нас виходить? Центр Прип'яті. Поставка медикаментів. Набої. А з монстром хто вміє боротися? О, так дивіться. Давайте Олівера на монстра. Потім що у нас? Центр Прип'яті. Михайло 73. О, сюди цей, а Ольгу сюди. В порту ми просто вже бували. А, в Копачах ми теж, в принципі, да, були. Але давайте зробимо. Що там за документи цікаво. Поїхали. I remember the young pioneer camp. Who would have thought that there were secret Soviet bunkers scattered around? Olivier tries hard to be friends with you, but is it genuine? He's a mercenary after all. Can you afford his brand of loyalty? Цікаво, чим історія ця вся закінчиться. Копачі. Так, давайте глянемо спочатку мапу.
Що у нас на мапі? Слюсар. Так, цікавинка, старі документи, і там у нас ще якась цікавинка. Давайте за документами. Так, протигаз. Так, 7 протигаз, все я запам'ятав. Ух ти. Нотатка, наче не зустрічав. Let's leave this place forever, Igor. Let's just go, please. Leave? But where would we go? Anywhere. America or Western Europe. With your brilliance and my charm, we could live any place we want. Well, that's a dangerous fantasy, Tanya. The kind that could get us arrested. You know that. Our life is here now. This life, as you call it, is going to be the death of us one day. Темновато, да, такий туманчик. Туманчик. Так, нам... Така дорога. Так, нам в будь-якому випадку тоді давайте будемо йти до сюжетки. А там побачимо. Поліземо через хащі. Скажіть, погано видно в тумані. Дуже погано видно. Так, там трішки травки можна взяти. Ми тоді, мабуть, тут же ж вже бродили, да, по цьому? Чувака тоді ж знайшли, того лікаря. Оно, ляльки якісь. Так, а ну, давайте з ліхтариком. А, це походу і була оце. Лялька. Да-да-да. Так, і сюжетка у нас тут десь. Да, стрёмно. Стрёмный ліс. It's not here. Why isn't it here? Oh, fuck. Shit, take it easy, Andre. These documents are over 30 years old. Who knows where they ended up by now? The captain said we have to Спать. Так, надо на зброю зразу переключатися. Smoke the motherfucker out! Ще. Нотатка. О, не пам'ятаю такого. Майор Кузнєцову. Як ми й домовлялися, всі важливі документи, службові записки та звіти планується негайно перемістити в охороновану зону бункера 007 на базі відпочинку Ізумруд. Решту архівів спалити. Агент Вороніна? Що за Вороніна? Хто така? Так, і куди нас тепер направляють? Нас тепер направляють в цей будинок. Так, тоді давайте 90 метрів пройдемо туди. Глянемо, що там. Так, ліхтарик сідає. Ой, я думав, що можна заскочити.
Так. Десь за будівлею, да? Чи ні? Чи в підвалі? Закритий хлопець. Thank God you're finally here. Wait, you're not from my squad? Oh, you're perceptive. Запитати, що трапилось. You seem to be in a bit of a predicament, friend. You think it's funny? A chunk of the ceiling collapsed and knocked me out. I can't move. I alerted my squad. They should be here any minute. Well, good luck with that. Wait. Can you spare a gas mask filter? Hard to breathe in here, eh? Yes. My filter got fucked up when the ceiling collapsed. I could use an extra one, you know, just in case it takes the rescue party a while to get here. Ну, давай. Sure. Here you go. Вони ж, в принципі, цей. Потім, якщо що, можуть виручити, правда ж? А, ось він той чувак. Бункер. Ми були, да, в цьому ж бункері? Да, ми оцю записку тоді читали. І тут... Ні, то не тут сейф. Сейф був в іншому місці. Привітуліки. Що ти там уже в натиск награвся? Чи ще ні? Так, а як нам з нього вийти? Тут ми десь вийдемо з цього бункера? Да, вийдемо. Збереження. Я б на їхньому місці зробив би, звісно, більше цих монстрів. Тут, в принципі, скрімерів можна натикати кругом. Ще ні? Тут можна таких скрімерів в цій грі натикати. Якби вони тільки такого зробили. Стоп. Це хто? А, це ж цей слюсар. Це ж слюсар, так. Нам треба якось нагору піднятися. Капець. Нічого не бачу. Туманик в цьому, як в мультику, пам'ятаєте цей? Їжачок і конячка. Їжачок і конячка. От зараза. Куди я заліз? По барабанов? По барабанов не знаю. Може він цей, може він марафонить. А може це, може зайнятий своїми справами. Так, нам куди? Я туди не пішов. Ну ладно. Ладно. Залізаємо тоді в цей бункер, але є проблемка. Сіла батарейка. О! Зарядилась. Так, а тут у нас що? Є що цікаве? Там і конячка є. Ну їжачок там же кликав цю конячку. О, сейф. You've come a long way to die, NAR rat, or whoever you are. I am a man of faith. It gives me no pleasure taking lives, not even the lives of dirty little rodents like you. But sacrifice is necessary for our salvation.
I don't know whether the rat... Oh, that was close. Підказка. Що у нас на підказці? Топ Secret. Що у нас пишуть? Агент Пильне Око. Звіт 0697C. Щодо зустрічі з агентом Уламком. А що Уламком? Був осколок, тепер Уламок. Місце блюдце кафе Прип'ять. Товариш майор Степанов. Молодь. Ще маму знаю. Ну, значить, наша компанія. Так, я був присутній на зустрічі з нашим спецагентом розвідки Уламком і одним з наших агентів на електростанції БГ. Як і планувалося, ми зустрілися в звичайному місці. Метою зустрічі було більш активно залучити БГ в наші операції і переконати його і далі надавати інформацію про Дороті. Ми проінструктували БГ, як слід поводитися при подальших зустрічах з Дороті, і як зібрати більше даних про її можливий зв'язок з імперіалістичними шпигунськими операціями на електростанції в рамках проєкту «Дуга». Внесок БГ в нашу роботу був воістину неоціненний. Після відбуття БГ ми обговорили поточну стратегію в разі серйозної загрози проєкту «Дуга». Було вирішено, що в разі серйозної загрози для проєкту був згаданий потенційний акт саботажу з боку ТРУ за участю Дороті, хоча агент Осколок скептично поставився до такої можливості. Ми вилучимо всі архіви і перемістимо їх в інше місце. Якщо це буде неможливо, я рекомендую знищити всі файли, які не вдасться перемістити через брак часу. Секретність проєкту має першорядне значення, в разі витоку збиток буде катастрофічним. Крім того, з міркувань безпеки ми більше не будемо використовувати блюдце в якості місця зустрічі агент Вороніна. Maybe I should rearm the traps. What? Why? Whoever's after us will most likely come here looking for clues. Wouldn't it be prudent to... To what? Use this opportunity to try and thin the NAR ranks? Exactly. Look, I've done my fair share of killing, but I don't like that plan at all. God knows who might wander down here. What if a civilian walks into one of the traps? Добре, що я не Василь Іванович, так без мене тролили. Так, може бути якийсь загінар потрапить в них, це було б непогано. Переозброїти, от теж прикол, да? От що робить? Переозброїти пастки чи залишити? Що будемо робити? Пастками. Залишити пастку? Чи хай буде так, як є? Так, я не буду наражати людей. Короче, без пастки. I can't chance killing some seneschal who went exploring. Good. I'm glad you agree. You're finally starting to think like a military man. Надо було уважно... Да, надо було уважно читати цього Олівера. Боже. Я оцей ліхтар дивлюся, і мені такий... О, зламати замок. Стоп. Що у нас тут? Револьвер, патрони. Польова майстерня. Коротше, мені ці револьвери вже не цікаві стали. Так, двері. Так, нам треба на вихід. Нам треба на вихід і ходити. Жив був пес, це просто самий найліпший мультик, який я знаю. Як цей голос грузина, да, того дядька? Що Вовка озвучував. Так. Тихо. Щас проскануємо. Так, цікаво, куди вони його заховали. Тут... Те, що ми шукаємо. Де воно? Внизу?
В підвалі чи ні? Як думаєте? Ні, не в підвалі. Стоп, а чого? Дивіться, а воно пропало. Джигарханя, да. Прикольні він ролі грав, пам'ятаю. Я просто не зрозумів, а в чому тоді прикол? Те, що ми знайшли оце місце? Але ж тут нічого немає. Тут нічого не лежить. Злюки бобри, не кажи. Короче, у нас місія закінчилася дуже швидко. Так, де наш телепорт? Нам треба сюжетку рухати далі. Цікаво, у них в грі взагалі є якийсь ліміт по цим дням? Чи немає? Так, цей знайшов з монстра Чорнобиліт дістав. Мабуть, да, мабуть, ще шкаф поставимо. Так, цей дістав ці. Лібинки роздамо. Кіт-пес, кіт-та-пес. Це якого року той кіт-та-пес? Щось я не пам'ятаю. Так, де нам шкаф той лупануть? Щось я все заставив. Може тут давайте шкаф поставимо. Так. Шкафку, да? Надо оцю саму таку. Хай більше буде. Так, так, так. І досвід дають, чуєте? Дають досвід за шафу. Це взагалі якось... Так, заспокійливі солі. Їжа. Набої. Радіаційна штука. Тепер і по дівчатам можна, не кажу. Тепер можна по дівчатам. Так, у нас взагалі все чудово, я дивлюсь. У нас взагалі все прекрасно. Ну, у нас, в принципі, є ці штуки, на що нам ця штука? Аптечок взагалі у нас повнісінько. А чого ти стоїш? Мене чекаєш? Так, а давайте глянемо. О! Там ми повністю зібрали першу дошку, да? Другу дошку ми вже дивилися, але у нас ще не знайдено доказів. А тут у нас ще факта не вистачає. Нам треба факти. Факти. От про кота і пса я щось не пам'ятаю. Я, мабуть, пропустив. Так, день 17-й. Зараз нам знову щас... Да. Rhino 3, this is Bluebird. Do you read? Over. This is Rhino 3, reading you loud and clear, Bluebird. Over. Rhino 3, change of plans. Jack Frost is heading for the Kapachi Kindergarten. ETA 3 hours. Provide support for a helo. Over. Wilco, Bluebird, we're moving out. ETA 2 hours. Over and out. Jack Frost? That's an old nickname me and Boris gave Professor Semenov when we were still students. Could it be? He brought me here to Pripyat years ago. Helped me get Tatiana a position too. And now he works for NAR? He must have his reasons. And he's always been a brilliant scientist. He's still my best shot at finding Tatiana. I need to see him. Your old mentor, huh? Try and find him if you think it's important. Just be extra careful. I'm always careful, Olivier. You'll most likely have an escort. Try to sneak past. Don't go Rambo on them. Рембо. А мені якраз везе на режим Рембо.
Так, а куди він приїхав? Копачі? Копачі. Тільки ж вже були. А, де ми були? Ми були в Копачах чи в Рудому лісі? Так. Старий друг. Знаходиться десь в руках нар. Я не знаю, давайте по дівчатам, так по дівчатам. Давайте сходимо на око Москви. Потім у нас що? Центру Прип'яті ще ні разу не було у нас. Вже були всі райони, крім центра. Так, їжа. Хто у нас на їжу самий хвацький? Михайло. Тут у нас цей по медикаментам. Та в принципі і на монстра може сходити. Давайте його десь відправимо на монстра. А, і тут ми не були на вежах. В центрі не були, і тут не були. Так, відправляємо його знову на монстра. Да, цю за медикаментами, а цього за їжею. Погнали. Мультиармянські? Це як мультики армянські чи мультиармянські? Мультиармянські що? Так, День Москви 17. День 17. Дуга. Яку ми підірвали, до речі. Так, і що у нас на мапі виходить? А на мапі у нас цікавинок вже немає, у нас чисто приводи минулого. Але ж, наскільки я пам'ятаю, вона любить ганяти по місцях. Ні, забор не перескочив. Та я жартую, я зрозумів, що там цей там... Так, з цим чуваком ми вже бачились 100 раз. Давайте трішки... Щоб більше зачепити цих місій. Більше місій зробити сьогодні. Всяких сюжетних. Ой-ой-ой-ой, радієйшн. Так, і куди вона нас хоче... Ого, там я бачу солдатин. Ага, а тут якийсь предмет має бути, да? Протигаз? Ух ти. Він з головою відірваний чи що? Це типу мозок? Такі ці запотівші. Power plant employees, firefighters, nurses, doctors, miners, soldiers, and liquidators. Hundreds of thousands of people helped clean up the disaster site. A monument to those who saved the world. Maybe they wouldn't need to save it if someone else hadn't fucked it up so badly in their first place. Tanya, my darling, you never used to be so cynical. Is that a fact? Or is your memory playing tricks on you? That's the problem with memories. They're unreliable, fleeting. We remember things as we wish them to be, instead of how they actually happened. What do you want from me, Tanya? Take a closer look at the monument. І не сильно холодно, я б сказав, так свіженько тут все. The one holding a dosimeter? There were no dosimeters at the site right after the disaster. Біля ставочка там комунальщики очеред сухий різали These people had no idea what they were facing, and anyone who tried to tell the truth was silenced. State secrets have always been a top priority for our leaders. State secrets and May Day parades. Simple people were just collateral damage, the cost of doing their dirty business. It was more complicated than that. Наче як сирена в грі гра. Progress always comes at a price. Progress, huh? Звучить, да? Come with me, Igor. I'll show you what progress you've always loved so dearly. Так. Далі воно нам пропонує куди рухатись. Прямо. Так, то що нам треба? Якось цього чувака по стелсу, да? Стукнути чи як?
О, дивіться, взагалі. Взагалі під носом прийшли. А я під вечір вже не дивився, я цей... Упс. Another hour gone, 3 more to go. Fucking hell. Ого, дивіться, як він швидко дав дьору. Оп. Камуфляжка така синя. У звичайних солдатів я дивлюся цей. Типа зелена. О, стоп. А ми ж тут ніколи не... Начебто не піднімалися, да, ми нагору тут? І тут є якась нотатка. Can't sleep, my love. Are you worried about tomorrow's exams? I've got a feeling something terrible is going to happen. I'm scared, Igor. Hey, everything's going to be fine. Dr. Petrovich is one of the best gynecologists in the country. And we're in this together, remember? I hope you don't come to regret that, my love. Це вони, виходить, не могли мати дітей, скоріш за все, а коли її забрали, то вона була вагітна. Виходить так. Або може щось трапилось. Щось таке, одне з двох. Оно там зелений дим. Так, нам десь в цю будівлю треба. Нам в ту будівлю не треба. Нам треба десь сюди. О, он скільки всього. Електронні частини, давайте. Залутаємося. Тут повно всього. Ну. Так, пайок. Коротше, десь над нами 4 метри. Хімікати. І там десь Чорнобиліти ще я бачу в тій будівлі. Так, ліхтар. Стоп, так дивіться, 6 метрів. А ні, значить 3-й поверх. Вернуться до кучі? Ти думаєш, що там біля кучі щось було? Щас, повернусь до кучі. Я зараз гляну, що в цьому. Що на цьому поверсі? Ага, тут у нас інший шлях нагору. Ти маєш на увазі оту кучу, яка на першому поверсі, типу. Знак. Дякую. Remind you of anything? That's new. The work of dark tourists, I suppose. But what do you see? Human silhouettes. Dark shadows burned into the background. Almost like images from Hiroshima and Nagasaki. The residue of human beings in their final moments after the bomb dropped. They were disintegrated, instantly reduced to ashes at 5,000 degrees Celsius. The nuclear fission of uranium-235 and plutonium-239 created explosions so powerful they bleached everything near the blast. But why are you showing me this? I've never worked on nuclear weapons. All I wanted was to provide cheap, unlimited power for my fellow citizens, not to build fucking bombs. Are you sure of that?
What do you remember about the RBMK-1000 reactor? It was unreliable, flawed, used to malfunction all the time. And why did the party bosses insist on using this flawed design? Remember, Igor. You've got to remember. Because it could be easily adopted to wartime production. Atoms for peace could become atoms of destruction in an instant. That was never the plan. Do you understand? I have to show you something else. Follow me. Ну, в принципі, її тут історії теж цікаво виглядають, да? Цікаві факти розповідає тьотя. Тьотя. По ходу діла, зараз ми ще порозвідуємо тут все. О, так, а ну давайте що. Якийсь має бути предмет, правда? Креслення. О, дивіться, яке креслення. Можна трішки збільшити на всю. Горизонтальна РЛС дуга. Технічна схема. Ну тут навіть якісь ці. Є якісь помітки. Детальний вид. Антенна. Детальний вид сегмент. А ну-ка. Все, надивились, якщо що, можна на паузі все ж передивитись. The Russian woodpecker, steel yard, Moscow eye, a beast with many names. Do go on. Over the horizon radar. It was supposed to warn us about incoming nuclear missiles from the west. Impressive in size and very power hungry. The array needed the power plant to supply electricity. But at the end of the day, it was just radar, a heap of metal, and I destroyed it. It's a tool of war. Yet another step towards a never-ending arms race. So that's progress for you, Igor? And you've been a part of that, even if unwittingly. What are you talking about? Was that even all of it? What about the secret transmissions, mind control, KGB experiments? Why don't you tell me, since you seem to know so much about it? I wish I could, but I can't. You brought me here, and... Don't sulk, Igor. Use your brain. Unless I'm going crazy, and you're nothing but a voice in my head. Tanya? Tanya? Походу все. А ні. О, там ще один чувак ходить. Так, у нас походу ще одна ось кучка залишилась. Оцей кристал. А, ні, це вже все, Чорнобиліт. Завдання виконано. Так. По дівчатам ми пробіглися. Давайте повертатися. Можна буде ще збігати в інше місце, яке вона це й казала. Або до того професора зганять. Або зганяти до професора. Так. Їжно. Оп, оп, оп. Що у нас інвентар? Ну, я не знаю, в принципі, місце ще є. Хоча. Де наша шафка? Хімікати, набої, метал. Лягаємо. Погано, що можна було більше місій зробити, але вони якось так зробили там день 18 і так далі.
трішки реалізмом. We need to talk. Що ти хочеш? Sure. Let's talk. It's about my mother. Rather, about what she found. I didn't tell you this before because I didn't know if I could trust you. I think I know why they took my mom. She was dangerous to NAR. It wasn't a coincidence. She saw something. Even took a photo. You see, when NAR first came here, they pretended to be friendly. They offered free examinations to several sample shells and even promised my mother medical assistance. It was all a ruse, of course. My mother was invited to their lab and she ended up seeing something she wasn't supposed to. Дивіться, у неї є жетон. Може це є цей шпигун? Чи як його та? Агентка. She was inside their lab. You should have told me about this sooner. Do you know what she saw? They were running experiments with Chernobylite on human subjects. All volunteers, of course. Soon after that, people started vanishing, my mom included. Do you still have the photo? No, my mom always kept it on her. Is there any other proof to back up your mother's account? No, but I can't see my mother lying about something like that. She only ever had the Samuel's best interests at heart. My mother was the least selfish person I've ever known. She wanted to help everyone who suffered from the Chernobyl disaster in any way she could. She paid the ultimate price for her kind heart. Now, I have to find out why and make this right. I get it. Really. She sounds like an amazing lady. How can I help? I know it's a lot to ask, but I need to know what my mother saw in that lab. I need you to go to Lenin Square and get inside. There must be something there incriminating NAR. This will help you search for Tatiana as well. If she's in the zone, she must somehow be part of all of this. It won't be easy, but I'll definitely try. Так, це вона нам, мабуть, відкрила нове завдання. A moment, please. I heard you talking to our she-wolf here. Вовчиця. You don't want to go to Lenin Square. Фанатка I Вінника. don't think you're ready. Who knows what you'll be up against? I think I've proved myself quite capable, no? You can harness the power of Chernobylite. An impressive feat. But what if they find a way to disable it? Ну, не знаю. Давайте заспокоїмо. You're probably right. What do you propose? I'll do it. With a broken arm? Besides, we have no idea what we'll find. It's very likely we'll need my scientific expertise to assess the situation. I'm not a complete imbecile, you know. I can tell the difference between a centrifuge and a... I don't know, kitchen robot? Of course you can, Olivier. Don't take this the wrong way, but I still think I should be the one to go. Він хотів замість нас піти. Так, ну що, підемо? О! Ходимо в лабораторію, да? Ми не були в центрі Прип'яті. Якщо не помиляюсь, ми в центрі не були. Сходимо тоді в центр. Да? Так, око Москви, їжа. І що у нас ще? І ще їжа є. А щось вони такі всі на оцю їжу дуже мало відсотків. Рудий ліс. На цей... Може когось на базі залишити. Давайте зараз подивимось. Так, Рудий ліс, око Москви. Давайте. Підеш на око, ти підеш в Рудий, а її може на базі залишити. Погнали. Центр. It seems that Olga's mother was onto something. Something that got her killed. Could it be the key to finding out about the NAR's plans? Just be very careful, my love. I feel you getting closer to the heart of evil. Soon you may reach a point of no return. Може з'явиться чорний сталкер щас? Знову? Ну ми тоді так легко від нього
позбавилось. Після 18 тяжче виконати друге завдання на топ-5. Ух ти! Дивіться, колесо. Колесо, колесо. After the lab, Igor. Should be in the middle of NAR's camp. See if you can slip in unnoticed. Don't get in any fight unless you have to. Sure thing, Mum. And don't worry, I've got my sweater. You've got some issues, don't you? Okay. Now's not the time to get distracted. Locate the lab and try to reach it without drawing attention. You don't want to fight all these guys at once. Надо по стелсу. Так, що ми маємо? Лаба. Так, а дивіться, нема нічого цікавого, крім лаби. Ха. Круто. Так, де наш цей сканер? Так, ну я поки ворогів не бачу. Поки тихо. Ну я такий, що зараз можу можу попастися. Без проблем. Так, нам треба знайти вхід. В принципі, вхід я бачу. А може вони так натякають, що може щось буде таке цікаве, якась буде перестрілка? Що їх тут багато-багато? Стоп, стоп, стоп. Там чувак ходить. Оно, там щось є. Ага, він ходить. Можна ж, в принципі, не шуміть, да? Упс, упс. А я думаю, що воно цокає? Так, і нам треба на другий поверх, мабуть. А як же його зробити так, щоб цей... Це можна хіба що залізти на другий і зняти верхнього. Бо той же зверху побачить. Алло, алло. Ти де? А це може бути товстий, чуєте? Там, блін. Короче, треба нічого не чіпати, а просто по стелсу валить сюди. Контейнер. Так, стоп, а де у нас цю будівлю? А тут нічого нема? Може якісь підказки є? Нічого немає. Висока напруга. Блін.
Угу, десь сюди йде. А куди він пішов? Цього можна приспати. Да. Цього можна тихенько обрати. Ага, бронік забрав. Так, наша ціль. Стоп, а на радарі щось червоне було, да? Ого, так дивіться, тут база яка у них в центрі. — 16 метрів десь тут. Може воно під нами внизу? Я от думаю. А, ось внизу чувак ще стоїть. Тут двері зачинені. І. Я вже думав, що замітить і все, і капець. Так, позабираємо тут всяке необхідне. А ну-ка, мені цікаво. Так, на цій же ж базі ми не були. Бачите, там ще ж є якийсь сундук. Так. Це він часом не тут лазить? Ні. Нам якогось чувака відмічає весь час. Prepare 50 mils of ferric chloride and 100 mils of chlordiazepoxide. I know that voice. Where have I heard it before? Right away. Send everything to the main laboratory tent. Don't make me wait. Yes, sir. Ага. Who are you? What are you doing in here? That man on the phone. Who was it? You're Kiminyuk. Dear God, please don't hurt me. I asked you a goddamn question. My boss, you mean? I don't know his real identity. Almost nobody does, I swear. Do you really want to play it this way? I can see you're scared, and rightfully so. But it seems you're deliberately trying my patience. No, not at all, sir. Please, I can't tell you what I don't know. But I can tell you other things. Just ask. Just don't kill me. I can be useful. You'll see. Vanya, my patience is wearing thin. Where are those damned chemicals? Ваня, давай, відповідай. Answer him. But casually. Relax. Yes, I'm sorry. I'll send them right away. Apologies for the delay. Spare me the excuses and move! I need that chlordiazepoxide and I need it now! You two, continue without me. And for your sakes you don't screw this up. It would be best if you forgot I was ever here. Of course. I won't tell a soul.
Так, тут ми тут зробили вибір, да, получається? Так. 54 метри? Стоп, 64 метри це куди? Нам треба в палатку зайти. А я думав, що на вулицю не позовуть. Так, стоп, а тут щось. Тут щось було цікаве, да? О, дивіться, є якась записка внизу. Нам треба її дістати. Ага. Попаде той чувак взявся. Оно, лаба. А де ми бачили ту записку? Ось десь тут. Підказка. Об'єкт жінка біла Катерина Лебедєва. Вік 9. Місце знаходження біотехнічний підрозділ НАР. Введений на нарозчин Б013, Б235. Статус латентний до 2008 року. Випробування 12Б. Прискорення готовності, суперсвідомості об'єкта до маніпуляції вратами. Звіт. Ми вирішили впливати на випробуваних радіацією, щоб підвищити швидкість, з якою вони досягають стану суперсвідомості. Випробувані почали говорити про жінку в червоній сукні, тому нам довелося помістити їх в медикаментозну кому, щоб уникнути ускладнень наслідок стресу і впливу того, що, на нашу думку, може бути формою колективного розуму. Початкова доза 500 мілізівертів протягом 1 години застосовувалася для ослаблення імунної системи і зменшення затримки гамма-хвиль мозку. Об'єкт відреагував очікуваним чином. Друга доза для направлення потоку енергії з симпатичної системи через таламічний шлях в стовбурі мозку шишковидну залозу. Об'єкт відреагував очікуваним чином. Третя і остання доза привела суб'єкт в стан воз'єднання з мережею Чорнобиліта. Це дозволило нам підтримувати врата в стабільному стані протягом приблизно 1 години. По закінченні цього часу суб'єкт помер в результаті радіаційного опромінення, як наслідок врата закрилися. Від руки. Нам потрібно знайти спосіб продовжити термін життя випробованих, але час закінчується. Я лише сподіваюся, що нам не доведеться ставити все на нульового пацієнта, інакше козирів у нас не залишиться. Так, ну... Цікаво. Так, більше тут немає записок, так? Начебто більше я не бачу на сканері якось. Ага, чувак ходить. Може його щас цей приспати? Та уважно роздивитися, що тут ще є. Такс. Ось оці наші зомбіки. Наші якісь чуваки в костюмах, блин. Так, а де наша база? Ні, нам в інший бік до бази. Нам треба до бази сюди.
Так, там солдат пішов. Готель Полісся. Ну я тоді чогось не вийшов. Там якась була зачинена територія, закрита. Тюрма була на закритій території. А тут у нас якась ця... Бачиш, відкрита. А може тюряга десь там далі просто. А тут у них палатки. Так. А ось два вчених. This used to be a liver, if you can believe it. We need to collect samples. Vanya? Finally! Who the hell are you? What did you do with Vanya? Stay very still if you want to live. Please don't hurt us. We're scientists. Yeah, so was Dr. Mengele. Are you performing a vivisection without anesthesia? Administering shots of typhus? What are you doing exactly? I really want to know. No, nothing like that. We're not beasts. We treat our patients as humanely as possible. But you have to understand that... Scientific advancement requires sacrifice. Other people's sacrifice. You make it sound sinister. But yes, everything we do is for the greater good. How does it work? Are you shooting these poor souls up full of Chernobylite? I can't talk about that. The NDA we signed is very strict. The penalties... Did you just say NDA? NDA. Are you for real? Stop being a corporate stooge and start thinking about your own life. Sure, you're right, of course. We started out giving them shots, but that was just the first stage. We're way past that now. Uh-huh. It was, you see. The fatality rate was... it didn't bring the desired results. We've moved from administering nanosolutions to directly editing human genomes to enhance them with Chernobylite. We've developed our own Chernobylite CRISPR. Your patients or subjects, whatever you call them, especially the locals, what happened to them? Which ones? There were many patients here. Some of them didn't make it past the final phase. The others, we don't know. Don't let him dodge the question. Make him talk. Look, please, can we all try to stay calm? Let us explain. Modifying genomes is only the first step. Next, we induce a state of superconsciousness in the subject's gamma brainwaves. It's basic neurology. The sympathetic nervous system begins to release enormous amounts of energy straight to the brain via the thalamic gate at the brainstem. When the thalamic gate opens, the energy flows to the pineal gland and... well, there you go. I don't like to use this term, but it opens a third eye. A third eye? Right. Then what? Enhanced by Chernobylite, the pineal gland can do incredible things. Release all kinds of energy, and even influence physical objects, as in telekinesis. You're torturing people so they can bend spoons with their mind? God, what kind of quacks are you? This is all following the scientific method, believe me. These are closely monitored, replicable experiments. Anyway, when the subject is ready for the final stage, we put them in an induced coma. Contrary to what you might think, it's for their own good. Explain, and fast. What is this final stage? Our boss calls it communion. It's when the subject's gamma brainwaves interact with Chernobylite's mental waves. Or, well, to tell you the truth, we don't know exactly what it is. Chernobylite is like a virus, in a way. It's not exactly inorganic matter, but neither is it a living organism. It's something in between. And it produces a type of brainwave, even though it clearly has no structured organic tissue. Гриби теж розумні, да? Так, запитати про причастя. What's the purpose of this communion? This is where it gets really interesting. You know that Chernobylite can be used to create wormholes, right? You've been doing it yourself. But these wormholes are special. Haven't you noticed? They're not a purely physical phenomenon. I don't understand. What else could they be? We know what singularities and the tunnels should look like. We know what they are in theory. But has anyone actually been inside one before? Bullshit. I've studied Chernobylite too. The exotic energy it contains is powerful enough to create quasi-black holes and passages between them. We thought so too, at first.
But think about this. What if there was an organism or a virus, an entity powerful enough to create its own singularities? No biological organism could encapsulate that kind of energy, or survive if it did. A living entity would be torn to shreds. But Chernobylite is not a normal biological organism, is it? We have no idea what it is. Just try and consider the possibility that the wormholes you're walking into are not something created outside of Chernobylite. They are Chernobylite. You're traveling through the veins and corridors of its multidimensional body. But what does that have to do with this communion thing? Isn't it obvious? We're trying to communicate with Chernobylite, or somehow influence it through the mental energy of our subjects. But getting inside this thing's mind, or whatever it is, must be a truly disturbing experience. You're fucking insane, both of you. You need to stay away from the morphine cabinet for a while. I've heard enough. Таким самим успіхом можна спілкуватися з грибами. Да? Представ, Марія, ти на кухні, тобі треба зробити страву з грибів, а перед тим, як їх нарізати, ти її заспокоюєш. Who's your patient here? I'm not sure, but she must have been carefully selected. Selected? How? Did she volunteer? Or was she maybe run down and captured by soldiers in the woods? Talk! I'm not familiar with the selection process. Our boss would know. But we know very little about him. What's your boss in charge of exactly? The entire biotech division, pretty much everything Chernobylite related, but mainly the impact on human physical and psychological functions. Ну, так само можна і про картоплю подумати, да? Вона ж якби жива, да? Ти ж її сажаєш, вона поростає. То що тоді робить веганам, якщо м'ясо не можна? А тут ще і гриби розумні. Вони будуть тільки воду пити. Clustered, regularly interspaced, short palindromic repeats. How does this work with Chernobylite? It's similar to a standard gene editing tool. We take specialized protein from a certain bacteria, modify it with Chernobylite, and then target the exact genes we want to modify. Wait, I know more about physics than genetics, but CRISPR is usually done on embryos, right? And it takes time, sometimes even years, for mutations to show. Our boss developed his own methods. The process is applied directly in the subject's body. The speed of the mutations has increased exponentially. То виходить не тартари, а виходять медальйони, да? Нарізаєш більше, чим треба. Так, ну що, закриваємо цю тему. Тут дуже багато слів. Таламуси, мозкові хвилі. Enough! All I've got from you so far is a bunch of gibberish. I want to see the actual research. Where do you keep your data? All the research data? Check the database in this computer. Everything can be accessed from here. It's password protected, isn't it? Promise not to kill us and we'll tell you. Don't worry, I don't give a shit about you. Password. 23#98S $. Нічого собі. Я сподіваюся, що не треба було пароль записувати. Listen to me very carefully, Igor. This research, this data, it's too dangerous to exist. My people died because of it. Delete everything. Ой, треба видалити. It won't bring my mother back, but at least no one will profit from her death and the deaths of others. І тільки не цей... От знову прикол. Ну, ми знову розриваємося між Тетяною і цими персонажами. Якщо ми зараз не знищимо дані... Да, якщо ми зараз завантажимо, ця може втекти. Якщо ми знищимо дані, то знову може бути бабах, я так думаю. Але сподіваюся, що ми зможемо переграти. Ой, що робить? Тут і так погані стосунки. Давайте знищимо, якщо що, тоді переграємо. Будемо знати, де у нас собака зарита. Good call. I knew you'd see reason. Да. Все.
Коротше, ми нічого не взнали. Cancel OK, reset computer. Такий навіть окей не нажав. Воно все зависло. Ой, сподіваюся, що не буде цього бабаха. Але й не хочу, щоб вона уходила. Нам треба 5-й для нападу. Але бачите, вона нам кожен раз щось підкидують, якісь завдання. I'm sorry, Olga. Nobody deserves to die so horribly. I was hoping for some good news, but perhaps I was foolish. My mother, these people, they were all just used, processed. How could anyone do something like this? Чуйка, що... Anyway, did you find anything of value? Not sure yet. Bizarre theories about Chernobylite, mostly. I don't know if I want to get into the details yet. Try me. I'm not a bookworm like you, but I'm not stupid either. Well, NAR seems to think Chernobylite is like a giant turtle that carries our universe on its back. They figure they can tame it and ride it wherever they want. Like a pet. A turtle? It's just a metaphor, but the scientific theory behind it is no less insane. Де у нас стосунки споганилися з малим? І з малим споганилися, і комп'ютер оцей. Так, а ну давайте. Швидше. Хліб, хліб, хліб. Все. Я думаю, треба за цим, за Тетяною збігати. Да? Я так думаю. Що у нас інвентар? Бронік, бронік, бронік. Давайте. Кинемо броніка. Займає місце. Блін, багато аптечок. Пішли, полакаємо. Так, що у нас на дошці? Щось новеньке є? Ні. Нічого нового. Коротше, я думаю, що можна тепер якось і постріляти, бо щось стелси трішки піднадоїли. Так, радіо мовчить. Так, всі мовчать, супер. Так, ідемо до Тетяни. Йдемо. Що у нас далі? Рудий ліс. 99, 99. 88, поставка ліків. Їжа. Давайте за їжею цього. На Москву піде. А тут уже без різниці. У них у всіх висока цей відсоток. Якщо що, будемо перегравати. Малого треба буде зачинити. А комп'ютер треба буде подивитися, я думаю. Не знищувати дані, щоб воно вийшло 1 на 1. Так, що у нас тут? Цікаве тут. Коротше, йдемо до цього. Калашникова. Я так і не знайшов, де воно знаходиться, оцей Чорнобиліт. Ось він десь внизу. Я так і не знайшов. Ого, коробка предметів. Зігмунд Фрейд, Діодор Сицилійський. Тут у нас таблиця Менделєєва, чашка і сковорідка. Remember when we first arrived in this city of the chosen ones? Semenov so badly wanted you on his team. You were handpicked from Leningrad Polytechnic. You and Boris. And you, Tanya. Please, stop lying to yourself. I was only invited here because of you. This was your adventure all along.
You were the hero who was supposed to make a difference. We both wanted this. You wanted this. Хоч сказати, що But have you Сашко ever не asked вертається, what бо I койки wanted? немає. Tanya, please. Everything I've done, everything I planned, it was all for us. This was supposed to be our future. Future? Let me show you the future. Давай, я покажу тобі. Так, зліва приміщення. Зліва приміщення. А вон там чуваки, бійці вже лазять. Ти впевнений, що там десь зліва приміщення? Ні-а. Під водою все. Все набагато простіше. Я просто думав, що він в воду не може заходити. А тут у нас Чорнобиліт раз. Чорнобиліт два. Забрали. Що прикольна печерка. Правда, я не знаю, ми Чорнобиліт можемо самі робити. То, в принципі, не проблема його знайти. Так, що у нас далі? Давайте тоді сюди підемо. До знака питання. 120 метрів. Щось монстрів поменшало, скажіть. Я, мабуть, отих штук наставив. Щоб вони не появлялися. Тут у нас був цей. Пару човників було. Тут, походу, солдат. Точніше, рація від солдата. Ух ти, ух ти. Я щось не пам'ятаю, ми по цьому бункеру наче... А, це не бункер, це просто... сквозне. Так, у нас 80 метрів до цікавого місця. Давайте зганяємо. До цікавого місця. Заберемо траву. Це ж ми були біля цього під'їзду тоді, коли цей бродяга був поранений. Я пам'ятаю. Знак. Прип'ять. This was supposed to be the future of the Soviet Union, a true atomic city, a place for the elite, scientists, engineers, artists, where everyone would be taken care of, where they all had a purpose and no one would want for anything. No poverty, no crime, no injustice, no inequality. But in the end, it was nothing but a glorified internment camp, infested with KGB goons sniffing around in other people's business. And when the Chernobyl disaster struck, they naturally looked after themselves first. Look at it now. A high-tech mausoleum full of ghosts. A utopia unraveled. What happened, Igor? The same thing that always happens. People. They're irrational. No matter how much they have, they can't be satisfied. Always need to
fuck something up, create chaos. To me, this city was remarkable, regardless of the outcome. What was so special about it? Us. My sweet Professor Koenig. Come with me. I'll show you some happy memories now. Так, у нас ще має бути спогад. А тепер давайте трішки подумаємо, пофантазуємо. Дивіться. Ми ж читали документи, в документах було написано, що пацієнти, вони чують жінку. Тобто, що виходить? Що наш професор Гуменюк теж якось чином його зацепила, ця штука. Да? Він же ж її чує? Так, тут у нас хтось за прилавком. Хто ти? Дезертир? Here comes my savior. Are you in need of more ammo? Да, це того, кого ми врятували. Обміняти пайки на боєприпаси, та ні. Дзінькую. До речі, де наш поліглот, символ? Знанням польської, німецької і італійської. Так, Прип'ять. Кафешку. Це вона нас запрошує в кафе тепер. Ну, або на нього впливає його апарат. Стоп, а що це за зірочка? А, це дезертир так відмічається зірочкою. Так. Все ж таки десь тут у нас має бути. Привіт від Тетяни. Книга. А що за книга? Can you feel it? Can you smell that? It's the breeze off the Pripyat River. Flowers in bloom, coffee brewing, lemonade. We ate dessert and read together in the grass. Yes, you always brought science fiction. What was the name of that author you liked? The Strugatsky brothers? Or Bulichov? Sometimes it felt like having a third person at the table. That was fun. Do you remember the roar of the hydroplanes cruising to Kiev? You used to take me there. It was a long time ago. А гідроплани прикольні I були. think so. Come winter, we'd go skating on the river. Метеори, Just like my childhood in ракети. Murmansk. You used to move so fast, like a torpedo, spooking those poor fishermen sitting by their holes in the ice. And I was such a horrible skater. You were the worst. But you had me. I would always hold your hand and keep you from falling. I wish you were doing that right now. I need you, Tanya, so badly. I know. Я. Що у нас? 12 метрів ще залишилось, да? Десь ще одна підказка має бути. Так, треба, походу, зайти всередину. Так. Десь тут. Чорнобиліт. Завдання виконано. Так, ну що. Зганяємо тоді крайню місію за цим, за професором Семеновим. Семенов. Тут ми поки що нічого цікавого не знайшли. Так, всі виконали місію. Чудово. По батону, по кефіру. 50 і спать. Так, до речі, у нас треба випити, да, пляшечку. І з'їсти цього супа. Так, по інвентарю, я думаю, все нормально.
Якраз, в принципі, я думаю, десь хвилин, може десь 15. Цей хватить нам. День 20-й. Зганяти до професора, якщо щось ніхто по рації нам нічого не скаже. І мовчать. О, чудово, ми вийшли на цей. На той рівень, де у нас один день, одне завдання. То нам так закидали, що ми тепер це все подоганяли. Так, куди нам цей? Їжа михась. Патрони всі. Я так думаю, що це самі легкі завдання, да? Патрони добувати. Поставка медикаментів можна зробити. Поставку медикаментів. І михася. І все, це буде сьогодні у нас крайня місія. Georgy Semenov, a good old Jack Frost. Jack Frost. You must wonder what happened to him all those years ago. Why would he work with the NAR, my love? Surely he must have a good explanation. He was always kind to us. Я сподіваюся, що Тетяна більше нас не буде ганяти по спогадам. Хоча не факт. Копачі по обіді. Що у нас в копачах? У нас в копачах тільки старий друг. Ну тоді все, чудово. І знову туманчик, да? І знову туманчик. Так, я не хочу затримуватися. Противотуманки слабо працюють. Дуже погано видно. Ух ти, ух ти. А я тут не цей? Не застрягну? Стоп. Ви бачили? Броньований солдат де? Щось новеньке. Де броньований солдат? Я щось нікого не бачу. Так, а мені цікаво, де він? Де броньований солдат? Чи то глюк в грі? Ми ж, в принципі, в цьому камуфляжки. А, ось. Може, це воно на нього так показувало? Ну він по-любому не один. Десь має бути ще. Оно, патрулі. Аж двоє. Та ну їх. Чи не зарядився? Наче як в цьому в реалізмі, да? Не шуміть потихеньку. От не хватає отих монстрів зі сталкера, да? Отих всяких собак мутованих і так далі. Так, стоп, це я знову, коротше, тут зараз буду. Мабуть, треба було підніматися через дорогу. Я тут уже минулий раз вигав.
Семенов. Де той Семенов? Так, тут можна цей підлізти. Як думаєте, цей професор замішаний? Чи ні? Я думаю, що довіряти не треба. I don't get it. We dispatched an entire squad to fly in here and escort this old fart just so he can dig through some papers? This old fart is more valuable to them than an entire battalion of grunts like you. Guess I'm in the wrong line of work, huh? Not at all, Sasha. I think you're exactly where you're supposed to be. Саша, так 7 метрів. А ну-ка. I'm surprised to see you here. You are. Так, ні, будемо пільними. Він з військами. Are you Professor Semenov? Georgy Semenov from the Vladimir Ilyich Lenin nuclear power plant? Lenin is long gone, but the power plant is still there. It is me, yes. I would appreciate it if you lowered your weapon. It's me, Igor Kimenyuk. I know it's been 30 years, but don't you recognize me? Igor and Tatiana. You brought us to Chernobyl and helped us get our flat in Pripyat. Of course. I remember now. Igor and Tatiana. You were like the son and daughter I never had. Tell me, how is she? What are you doing here, Professor? Are you really working for NAR? Do you know what they're doing in the zone? How they treat the summer shells? Please, Igor, slow down. My concern is science, as it always has been. The politics and administrative piffle, I leave to Знайома others. тема. And what are you doing here exactly? You don't need to worry about me. I haven't turned into Dr. Mengele. I study the local, fauna. They're very peculiar, very dangerous. You must have run into them at some point. There are reports dating back from before the Chernobyl catastrophe. It's very important that we gather every bit of available information. Let the man catch his breath. Otherwise he may become suspicious. He was probably forced to work for NAR. That's my guess. So this is Semenov. Very smooth, very slick. I wouldn't trust him if I were you. Я навіть і не знаю. Погодитися? Що скажете? Будемо сумніватися чи погодимося? Ну, якщо у нього дітей немає, то чим можуть його шантажувати ці спецслужби? По факту ж нічим. Якщо ці факти взяти. Дітей нема, шантажу нема. Хіба що дружина, ну... За дружину невідомо. Так що, а що плюс? Сумніватися? Що нажимаємо? Сумніватися в Семенові? Чому документи повинні бути в дитячому садочку? Ну, бо була не була, да? Будемо сумніватися. Якийсь він дуже підозрілий. Він же ж запнувся, коли сказав фауна. Яка тут фауна? Ми тут, крім монстрів, ми нікого не бачили, ніякої фауни. Ні кота, ні собаки, ні котопеса. Reports in an abandoned kindergarten. It wasn't only a kindergarten, you know. Back then, we've always been watched and monitored by those who want to control us. I try to shield you from this.
So this place, it used to be KGB document storage. There's a lot of stuff left in the basement. Please answer me, Professor. Did you sign some sort of pact with NAR? Indeed. A pact? How melodramatic. How ominous. I signed a confidentiality agreement and a contract of work, yes. But I'm not responsible for how they police their facilities. They have people for that. Can't you see what's going on here? This is much too important to leave to the half-wits in military uniforms and Armani suits. Chernobylite needs to be properly studied by real professionals. I haven't seen Tatiana in 30 years. I seem to have some blank spots in my memory. I can't remember what happened the night of the disaster. I need to find her. I need to find out what happened to us. Reactor number 4. That was a real disaster. Some of our colleagues paid the ultimate price for this misguided experiment. That's what happens when politicians are placed in charge of scientists. And Tatiana, such a sweet girl, and your friend Boris. You three were inseparable. А Борис вообще агент I called you my КДБ. three musketeers, remember? Look, my security detail will be back soon to collect me. I don't want them to hurt you or start asking questions. How can I get in touch? I will find you. Now, go. Угу, я тебе знайду. Так, 4 метри. 4 метри це типу що, зловить чи що? Охорона зараз прийде. Дев'ять метрів. Ні, стоп, а де ж воно знаходиться? Ні, щось я упускаю, да? Щось не те. Щось має бути в будівлі. Не все так просто. Не все так просто. Так, давайте ще раз. Що у нас тут? А, нам сюди тікать. Через цей, через підвал. Стоп. Я вас давно не бачив. П'ять метрів. Так, стоп, це ж воно, коротше, нас веде. Стоп, 5 метрів тут. 5 метрів тут, то типу сюди 5 метрів. Підказка? Так, а цієї підказки не було, да? Випробовування на нарощену Чорнобиліта. На нарощену. Пацієнт, дорослий чоловік, 188 см, 97 кг. Ні, чуваку треба скинути десь 9 кг. Післяопераційні болі, стан крайнього збудження, пригнічення дихання пов'язаний з фентанілом. Лікування, ендолімфатична ін'єкція комбінації анальгетиків і дроперидола. Дозування SCTZ сомневріна. Збільшено до 80 мл, 60 мл при початковій дозі 40 і наубуфін 300 мг. Процедури в 6.33, ін'єкція 5% на нарощену активного чорнобиліта. Ефекти. Через 5 хвилин 32 секунди почався добре вивчений процес відновлення тканин. Вже протягом 2 годин навмисно вилучені частини травної системи, жовчний міхур, печінка, правий печінковий проток, селезінка та частина печінкової залози повністю регенерували. Нічого собі. 8.33 у пацієнта був взятий зразок. Мікроскопічне дослідження підтвердило новий від клітин – хромаклітини. Схоже ж на ракові, але генна мутація має невідоме походження. Нанорозчин Чорнобиліта може виявитися безперспективним напрямом, поки лише 2 пацієнта показали позитивні результати. Рекомендую почати розробку власної технології генної інженерії за допомогою Чорнобиліта. Це займе багато часу, але в довгостроковій перспективі принесе
Набагато кращі результати. Завдання виконано. Так, ну що? Подивимося, що ж у нас буде за завдання на завтра. Да. А ну стоп, не буду спішити. А ні, в принципі, все, повертаємось. Так, стосунки у нас з Ольгою покращилися. Це добре. Тоді треба було точно пацана залишати, документи дивитися, а тут сумніватися. Я так думаю. Так, продовжити. Ефіру кожному, як каже мій один дружбан. Так, треба трішки згрузити все-таки, да? Що там у нас буде завтра, невідомо. Коротше, нема Сашка. Сашко не появляється. А тут уже бутилок горілки вже повно. А компаньйона нема. Так. Що у нас по документам? Давайте перевіримо. Паутина брехні, не вистачає одного, а по сталкеру ще пусто. 3 штуки треба по сталкеру. І тоді може відкриється фінальна історія. Симуляція. День 21. Мені от цікаво, ми в цей 30 діб вкладемося чи ні? А ну, рація. Help! Eva! Помогите! Oh, the devils are coming for me! Прикольний дід. I can see them skulking in the bushes. They sniff me out, the dirty rats. You have to help me, Mousy. I am the only one who can defeat the Rat King. The junkyard in Kopachi. You hold the fate of the world in your hands. Please, hurry. Да, у нас одне завдання, Копачі. Це дуже просто. Так, ідемо в Копачі і розкидаємо наших напарників. Так, патрони, набої у нас 99, їжа 95. Так. Що у нас іще? Дослідження. І ще їжа є. А тут взагалі менше відсоток. Так, Ольгу сюди. Олівера сюди. Михайла сюди. Все. Коротше, починаємо, зберігаємось і до завтра прощаємось. Не будемо це Why did Tarakan turn to you for help? стріми робити. He's been here a while. Surely he has other people who can do his bidding. He knows more about you and me than he's letting on. Watch out, my love. Якось так прикольно вийшло сьогодні. Розгребли чергу цих завдань. Копачі по обіді. Дощик. Дощик. Так, що у нас виходить? У нас виходить... Йдемо завтра до будинка. Начебто все поруч. Слід із крихт. Я думаю, що почнемо тут, а потім десь нас поведе. Да? Всім дякую, всім, кого бачив. А бачив я сьогодні Вовкадала, Марійку. Майже і Снікерса бачив. Снікерсу привіт. Сашко. Джованні. Та у нас там ще. Ну, всім остальним віртуальний привіт в запису. Дякую. Ну, я знаю, хто там ще може дивитися. Теж дякую. Бажаю всім тихої мирної ночі. І до завтра. Будемо більш сюжетку розкривати швидше. У нас вже завдань черги немає, так що будемо по одному виконувати.
Всім дякую, всім пока, до завтра.